Я тут представляю Reckoning Project, проект, який ми називаємо українською «Свідчить Україна», який, відповідно до якого ми в Україні документуємо воєнні злочини, злочини проти людяності і паралельно створюємо великі мультимедійні історії для міжнародної та української аудиторії. Ми, для нас насправді покази – це така додаткова річ підняти дискусію. Ми робимо наш проект разом з нашими колегами, які працювали з сирійською війною, з міжнародними партнерами, бо загальна мета проекту – це якби судові процеси, але також привернення уваги. Ми тут показали три фільми про викрадення українських дітей з Маріуполя в Росію. І щасливо, ця історія щасливим кінцем все ж таки. Про атаку на Чернігів 3 березня, від якої загинуло 47 людей. Це перша бомба з літака, яка впала на українські міста. І, зокрема, вбивство людей, які тікали з Донбасу, коли було обстріляно Краматорський вокзал. Ми насамперед, головна мета наших фільмів, ми співпрацюємо з великими західними ЗМІ насамперед, так, тому онлайн вони є, один з них виданий в виданні Vanity Fair, великому американському виданні, для якого ми його робили, також він був передрукований на «Українській правді». Зрештою, ми працюємо, вони будуть опубліковані згодом, тому що так це працює. Спочатку є таке ексклюзивне право великих західних партнерів, тому що для нас там дуже важлива ця аудиторія, але йдеться про проекти різними мовами в різних частинах світу, але під час таких дискусій, так, ми, наприклад, показували там фільми в Сполучених Штатах і в інших країнах. Ми розуміємо зараз дуже добре, що ми дуже б не хотіли, щоб саме це поняття воєнних злочинів просто стало словом. Зараз про це багато говорять. Тому не хотілося б. Хотілося, щоб за цим розумінням було розуміння реальних історій, реальних людей. Ми працюємо, так? Це проект на роки. Ми зараз працюємо приблизно над 10 великими медіапроектами. Там ще вони всі в процесі. У нас в Україні працює близько 20 дослідників і журналістів, які документують воєнні злочини. Мені складно назвати команду документальну, тому що там над 7 проектами працюють в різний час різні люди. Але для нас також важлива наша міжнародна команда – це наші юристи, аналітики, які живуть і в Берліні, і в Лондоні, і в Нью-Йорку, з якими ми на постійному зв'язку. Тому мені трошки складно рахувати цю команду. Це такий український міжнародний проект, який реалізує організація «Лабораторія журналістики суспільного інтересу», українська громадська організація, яка є фактично виконавцем проекту у співпраці з Інститутом висвітлення війни і миру. Тобто ми плануємо, ми працюємо там на лютий, на січень. У нас не було зараз плану щось робити швидше. Фільми не можуть використовуватися як свідчення судді, тому ми працюємо окремо за певною методологією для того, щоб всі герої, з якими ми говоримо, вони можуть бути свідками в суді. Їхні свідчення задокументовано відповідно до методології, яку ми узгодили і яка може бути і є прийнятною, так? Але фільми залишаються фільмами, звісно, для них головна історія – це розказати історію. Они, блядь, его, блядь, домазали? Это пиздец.